Українці, румуни і молдовани продовжують будувати спільну систему безпеки життєдіяльності в долині річки Прут. Наближається до завершення виконання проекту за гроші Європейського Союзу зі створення волонтерських команд і інформаційних центрів, які попереджатимуть про повені на річці Прут і братимуть участь за потреби у проведенні рятівних заходів. У префектурі румунського міста Ботошани відбулася планова зустріч апліканта та всіх партнерів Європроекту підвищення безпеки і життєдіяльності в долині річки Прут. На зустріч запросили румунських і українських журналістів. Виконання проєкту розпочалося ще 2012 року, і він має за мету побудувати систему оповіщення проведення первинних рятівних заходів під час повені на річці Прут. Утім, найголовніша ідея проєкту – навчити населення діяти у складних погодних умовах. Для цього у 10 селах Новоселицького району, у 7 населених пунктах Молдови та в Ботошанському повіті Румунії сформовано групи волонтерів, які будуть вміти діяти під час проведення рятівних заходів. У нас ще одне завдання – навчання волонтерів, які додатково будуть залучатися в таких нестандартних ситуаціях, тобто в разі паводку. Тому у нас і залишається ще маленький проміжок часу до закінчення даного проєкту. І, звісно, ці волонтери так само будуть брати участь і використовувати ці технічні засоби. Тисячі восьмий рік. Села Новоселицького району затоплює після рясних дощів. Річка Прут розлилася полями і городами. Рівень води сягав місцями 7 метрів. Житлові будинки затопило, людей евакуювали, як могли. Стихія не залишила вибору місцевим громадам, як планувати заходи захисту від стихії. Ініціативу Новоселицької районної державної адміністрації почули і підтримали партнери в Румунії і Молдові. Ми повинні робити такі проекти і не чекати надзвичайних ситуацій. Цього від нас чекає населення. Адже ми – державна організація, і люди чекають від нас допомоги. Аплікант проекту Новоселицька райдержадміністрація презентувала румунським колегам і технічному секретаріатові, який контролює виконання проекту програму заходів, впроваджених на території Чернівецької області. Це створення 10 інформаційних центрів із технічною комплектацією засобами захисту, формування груп волонтерів у селах і створення системи оповіщення. Такі ж інформаційні центри створені у Молдові в населених пунктах басейну річки Прут. В Фалерському районі були відкриті 7 центрів по інформації предупреждення наводнення. Один регіональний в місті Фалешти і 6 в Приморії, які розположені на лівому берегу ріки Прут. Вони, звісно, укомплектовані мебелью, технікою, необхідною для хорошої роботи, сиренами і іншими необхідними, щоб змогли мобілізувати людей в случае цього нещастя. Румунська служба надзвичайних ситуацій першою в транскордонній зоні почала створювати систему захисту від повені із залученням населення. У Ботошанському повіті місцеві адміністрації знають кожного волонтера, який пройшов навчання і може брати участь у заходах захисту населення. Мені дуже сподобалися катамарани, придбані в рамках цього проекту. Вони дуже потрібні на водах, які є швидкоплинними. Інші види плавальних засобів на річках не використаєш. Згідно із проектом, у селі Маршинцях побудовано захисну дамбу якраз у тому місці, де у 2008 році річка Прут зруйнувала береги. Дамбу звели на півметра вищою за критичний рівень води під час повені. Будівельники кажуть, як мінімум на півстоліття тарасівці захищені від водної стихії. По даному проекту було проведено берегоукріплення, а ми були партнерами по співфінансуванню берегоукріплення в 10% від загальної вартості. І берегоукріплення, яке побудовано, здано і в гарному, хорошому стані, воно буде передаватися на наш баланс, і ми далі його будемо експлуатувати, ремонтувати, проводити експлуатаційні роботи. Спільні заходи України, Румунії і Молдови у транскордонній зоні є частиною європейської безпеки, кажуть у префектурі міста Ботошани. Асоціація України з Європейським Союзом лише відкриває нові можливості у збереженні навколишнього середовища і комфортного життя людей, вважає префект Ботошанського повіту. І, як, звичайний ітог, це підвищення безпеки в життєдіяльності населення.
Всі сторони погоджуються з тим, що це важливий проєкт, і він необхідний як для румунської сторони, як для нас в Новоселицькому районі, так і в Республіці Молдова. У наступному році, згідно із проєктом, буде проведено навчання волонтерів фахівцями управління з надзвичайних ситуацій. Потім партнери з Румунії і Молдови проведуть спільні змагання з українцями на рівень майстерності волонтерів, як діяти у складних ситуаціях під час стихійного лиха. Мирослав Шевчук, Володимир Рибачок, Чернівці ТВ.